Брайанте, важко уявити, що за 6 років після того, як вийшов на професійний рівень, ти боровся із чемпіоном світу. Ти навіть вигравав деякі раунди. Як тобі це вдалося? Я чоловік, він чоловік, у нас була впевненість на початок цього бою. У цьому природа спорту. Ми прийшли сюди боротися. Ми прийшли битися і усвідомлювали, що підсумок може бути як в одну, так і в іншу сторону. Ти пройшов такий довгий шлях так швидко. Навіть враховуючи те, що знімали очки, ти програв із достатньою різницею. Як тобі цей досвід? Було небагато ударів, які я пропускав, небагато ударів в обличчя. Очевидно, що його удари мали вплив на мене, але... Я робив те, що я мав робити у рингу. Я думаю, що результати за очками були значно нижчими, ніж я очікував. Я відчував, що я йду непогано. Я думав, що результат буде щільніший. Я не погоджуюся з цим результатом. Вражаючий виступ Брайанта Дженкінса.